Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини. В студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Не дочекалися ремонту і засипали ями сміттями. Жителі вулиці Євгена Сверстюка самостійно латають дорогу. У Полтаві на фасаді 19-ї школи відкрили меморіальну дошку Героїв України Артему Амеліну. Як працюють військовослужбовці 17-ї бригади Нацгвардії з безпілотними системами? Про нюанси роботи дивіться з ексклюзивного інтерв'ю. А тепер про це та інше докладно. У Всеукраїнському центрі вишивки і килимарства, що у Решетилівці, планують розширити виробництво народних художніх промислів та відтворити кращі зразки вишивки з кожного регіону України. Для цього мають відбудувати місцеву фабрику, бо дотепер центр діє у невеликому орендованому приміщенні. Які перспективи, дізнавались наші кореспонденти. Гордість Решетилівщини – Всеукраїнський центр вишивки і килимарства відвідали голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький та начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Тут зібрані старовинні та сучасні регіональні вишивки у різних техніках та килими з усієї України, зокрема візитівки краю, решетилівська вишивка білим по білому та килими з рослинним візерунком. Дивує будівля і зовні, ручна вишивка навіть на віконних сітках. Така робота, бачите, з такими сваргами. Оці дві, ось оця вишиванка, ми називаємо її українське бароко. Ось ця вишиванка. Така дуже складна техніка, низинка. Вишивається з виворотньої сторони, виходить як негатив. Бачите? Це традиційні полтавські рушники. Отакий рушник, ну, місяців 8 потрібно вишивати. У нас майстри висококваліфіковані, всі закінчували, всі наші майстри закінчували Решетилівський художній ліцей. І тому ми вивчаємо, ну, всі техніки, знаємо, ну, 200 швів технік, це точно. З часом ми хочемо, так як ми всеукраїнський центр вишивки та килимарства, відтворити кращі зразки вишивки і килимарства всіх областей України. Побували гості у виставковій залі та в майстернях, де кипить робота та надихає місцевий жовто-блакитний талісман. Це техніка решельє. Особливість в тому, що воно трішки типу об'ємне таке і вирізається, і не просто там вишите там гладдю, а от такі візеруночки гарненькі. Щоб вийшов малюнок, треба перебирати руками. До кожного вироба підбираєш ниточки і придумаєш колір. З 2019 року Всеукраїнський центр вишивки і килимарства діє в орендованому приміщенні. У майбутньому він функціонуватиме у будівлях колишньої фабрики, які зараз на реконструкції, зазначили учасники робочої зустрічі. Після ремонту фабрику передадуть центру для його розширення та розвитку, адже тут планують створити потужний арт-хаб. Передбачені виставкова зала, майстерні, бібліотека, приміщення для навчання людей з інвалідністю, туристичний і науково-методичний центри, конференц-зал, видавничий відділ та гуртожиток. Фабрика майно власної ради. Відразу передати. Я вважаю, що це осередок культури саме в Полтавщині, і ми маємо виводити це на всеукраїнський міжнародний рівень. Про такі проекти має знати і міністерство, і ми будемо запрошувати міністерство для того, щоб відбудувати фабрику і зробити такий осередок всієї України по розвитку нашої культури. Керівники області запевнили, посприяють, аби якнайшвидше завершити реконструкцію фабрики. Замість асфальту – цегла, бите скло та сміття. У Полтаві по вулиці Євгена Сверстюка – суцільна дорога випробувань для автомобілістів. Не дочекавшись ремонту, місцеві жителі самотужки почали засипати вибоїни різним сміттям. Чи планують цьогоріч роботи на цій ділянці – дивіться у сюжеті. У Полтаві по вулиці Євгена Сверстюка водії довгий час втрачають колеса на своїх автомобілях. Все за через вибоїни на дорозі. Місцева мешканка пані Валентина розповідає, що капітальний ремонт дороги тут робився більше ніж 20 років тому. В результаті на дорозі з'явилася не одна яма. Більше 20 років. То їй робили тільки ямковий ремонт. Більше тут нічого ніхто. Тут такі ями, такі вибоїни. Ото другий раз хтось трошки позасипає, ми висипаємо мусор, там якісь камінці, хтось там ремонтує в квартирі. Ото так засипали ці ями. І все.
І тут же страшне, як їдуть машини, так оце ж отак об'їжджає, об'їжджає. Найбільше від ям страждають автомобілі, наголошує водій Максим. Каже, що через вибоїни на дорозі він і сам не один раз ремонтував свій автомобіль. Їхав уночі, по об'їзної, ось Левадовська ця об'їзна дорога. І не побачив яму, зустрічна машина засліпила мене і все. І побив диск, прийшлось новий диск купляти, і резину теж. Самі мешканці неодноразово скаржились на вибоїни до місцевої влади, розповідає пані Вікторія. Але результату так і не отримали. Тому вирішили самостійно засипляти вибоїни сміттям та будівельними матеріалами. У нас тут засипають самі люди, виносять мусор, відходи, такі ремонтні, ложать просто дорогу, тому що тут взагалі просто ужасно. Якщо йде дощ, то це просто ця лужа. І теж машини заїжджають туди в яму і відбивають колеса собі, тіряють номера, просто це якийсь треш і все, це не знаю, це не 21-й вік. У поточному році ремонт цієї дороги не запланований, повідомив начальник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко. Але пообіцяв, що вже у наступному 2025-му цю вулицю відремонтують. Станом на зараз вулиця Северстюка до плану ремонтів не включена. Ми її включимо до наступного року і вже там в наступному році будемо там планувати ремонт на цьому. Сьогодні у Полтаві відкрили меморіальну дошку герою України Артему Амеліну. З'явилася вона на фасаді 19-ї школи, там військовий навчався. Як його згадують рідні та однокласники? Дивіться у сюжеті нашої знімальної групи. Сьогодні ми відкриваємо меморіальну дошку нашому учню, герою України, випускнику 19-ї школи 2010 року Амеліну Артему. Цього року військовослужбовцю, учаснику російсько-української війни, старшому солдату Національної гвардії України, старшому кулеметнику, герою України Артему Амеліну мало б виповнитися 30 років. До цієї дати на фасаді його рідної школи відкрили меморіальну дошку, присвячену йому. Він запам'ятався своєю щирою посмішкою та загартованим характером. Про нього можна сказати – людина зі стержнем. Він був вірним та хоробрим другом, завжди допомагав у біді. Він назавжди залишиться в нашій пам'яті тим усміхненим, добрим Тьомою. Мати загиблого військового, ледь стримуючи сльози, згадує їх останню розмову. Остання розмова. Все буде добре. 20 лютого. Сказав, все буде добре. Добрий, чуйний, помагав. Він навчався, пішов на контракт в 21-му році, а потім в 21-му році на 35-річчя він був учасником парада, і так служив, а потім вже ж готовили їх в АТО. А готовили в АТО, а потім показалася війна. Побратим Артема Амеліна Олександр згадує військового як людину, яка завжди йшла на допомогу і не могла відмовити. 25 лютого 2022 року підрозділ Артема стримував наступ ворожої техніки. Після масованого обстрілу отримав множинні осколкові поранення. Артема Амеліна вдалося доправити до шпиталю, але чоловік помер під час проведення реанімаційних заходів. Останній був бій у нього був в населеному пункті Трьохізбинка. Противник прорвав оборону, взяв підрозділ в кільце. Підрозділ Артема першим прийняв бій. В бою вдалося знищити дуже багато ворога, бронетехніки противника, що надало змогу деяким підрозділам нашим передислокуватися і надати максимум втрат ворогу. І завдяки цих подвигах два підрозділа наших, дві роти вийшли з повного оточення противника. На урочистому відкритті меморіальної дошки Героя України Артему Амеліну його однокласниця Анастасія Притула. Говорить, його посмішка назавжди у її пам'яті.
Попри таку теж сталевість, в нього ще було дуже добре і чуйне серце. Я пам'ятаю, як він дуже радісно і трепетно говорив про народження своєї сестри, як він чекав цього моменту, і мені здається, ця його посмішка просто осяювала все довкола в ті часи. Він завжди відкликався на якісь позашкільні активності. Нагадаємо, указом президента України від 26 лютого 2022 року Артема Амеліна нагороджено орденом за мужність 3-го ступеня посмертно, а 25 березня цього ж року за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі Амеліну Артему присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена Золота зірка посмертно. Хотів підірвати гранатою дружину та дитину. На території Полтавщини поліцейські затримали 25-річного мешканця Дніпропетровської області, якого підозрюють у замаху на вбивство. За даними слідства, 8 липня в одному із сіл Нікопольського району між чоловіком та його дружиною стався конфлікт. У ході сварки фігурант підірвав біля будинку бойову гранату і втік з місця вибуху. Поранених жінку і 5-річну дитину доставили до лікарні. Правоохоронці затримали підозрюваного при спробі виїхати з нашої області, повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв. Була планована спеціальна операція, до якої залучили досвідчених оперативників карного розшуку, працівників інших оперативних служб обласного апарату, працівників Полтавського районного управління поліції, а також кінологів та працівників батальйону поліції особливого призначення. Було встановлено місце перебування особи, яка переховувалася від слідства, та проведені відповідні заходи щодо його затримання. Особу передано колегам із Дніпропетровської області для проведення необхідних слідчих дій в рамках відкритого кримінального провадження за статтею 15 та статті 115 «Замах на умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Пілоти ударних дронів 17-ї бригади Нацгвардії щодня завдають нищівних ударів по ворогу на Донецькому напрямку. З повітря вони підривають вантажівки з боєкомплектами, пікапи із спорядженням та групи піхоти противників. Як же формувалася рота безпілотних систем Нацгвардії? Де проходили навчання бійці та чому гравці комп'ютерних ігор стають професіоналами у польотах на дронах, розкаже Івана Дімова. Вони – очі нашої армії. Вони і розвідка, і коригування. Це пілоти ударних дронів 17-ї бригади Національної гвардії України. Ці бійці завдають нищівних ударів по ворогу з повітря. Вони працюють на найгарячіших точках сходу України. Щодня удосконалюють свої навички та виходять на новий рівень складності. Зараз вони професіонали, хоча починали цю справу фактично аматори, пригадує командир роти безпілотних систем Каспер. В цивільному житті я був ФОП-підприємець і депутат Павлоградської міської ради. З військового опиту у мене разві що був у 2000 році, я був на срочці, от і все, 5 квітня 22-го року. І мене мобілізували. Був в піхоті, солдатом звичайним. І так сталося, що восени ми побачили, що таке безпілотні системи. Каспер з однодумцями пройшли навчання в Києві і з новими знаннями повернулися на фронт. Спочатку це був екіпаж, а нині це вже ціла рота спеціалістів. Ми почали там літати в Бахмуті. Це узимку 22 на 23. Ми зайшли туди, ще Бахмут був, скажімо так, наш, а виходили вже там з кільця. Вже як безпілотники коригували арту, давали картинку в штаб. І набиралися досвіду. Такий був важкий досвід, але в подальшому він нам дуже-дуже знадобився. Вони постійно вивчають спроможності противника. Наприклад, коли здобувають трофеї, то аналізують їх, на яких частотах літають, на якому обладнанні, щоб приймати контрзаходи. Піхота ж у нас тисячоліттями, арта у нас століттями, а безпілотні системи у нас пару років. Ми доволі швидко розвиваємося і в ударних безпілотних системах, в розвідці. Крилах у моїй роті люди дуже глибоко в цій темі. Вони не консервуються, що просто пілот. Технар, інженер, сапер,
радіоелектронний, там, скажімо так, розвідник або ребовець – це все в одної людині. Відбір проходять не всі, розповідає Каспер. Людина має пройти декілька тижнів навчання плюс бойовий досвід. Головне, щоб у неї дуже швидко працював розум, адже робити доведеться з вибухівкою. Протитанкові міни ми розкорочували, скажімо так, доставали звідти тротил, там, морську суміш або там, пластит робили. Зараз більш з'являється у нас вже штатних боєприпасів, що нам дають, але в цьому треба розуміння. Проста людина з вибуховими пристроями – це біда. Боєприпас треба спорядити, самому не підірватися, побратимів не прикончити. Кожен їхній успіх – це крок до нашої спільної перемоги. І якщо людина відчуває у собі потенціал працювати з безпілотними системами, має спробувати свої сили, переконує командир роти. На сьогоднішній день нам дуже потрібна молодь, яка якраз за нашу специфікацію дуже-дуже близька. Комп'ютерні ігри, які раніше вважалися як біч або негативно сприймалися, то на сьогоднішній день це навпаки для нас дуже велике підспор'я для кадрів в моїй справі. Оператор БПЛА – це людина, яка, скажімо так, грається, але грається вже в дорослі ігри, в бойові ігри. І у нас це дуже добре виходить. Ми, коли беремо пульт, ми прямо вростаємо в нього і ми нищимо ворога щоденно, щогодини. І так буде продовжуватися, поки ми не переможемо. Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого irt.pl.ua. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном 615 800 або 615 900. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарного настрою. Бережіть себе і побачимось.